У середмісті Івано-Франківська організували інформаційно-просвітницьку акцію до Всесвітнього дня серця. Усі охочі можуть проконсультуватися з кардіологами та виміряти артеріальний тиск. Так, як вас звати? Люся. Так, ноги рівно, не перехрещені, так. Рівень вашого артеріального тиску 120 на 78. Тобто означає, що показники свідчать про нормальний рівень артеріального тиску. Такою акцією медики хочуть привернути увагу людей до серцево-судинних хвороб. Адже кажуть, що тепер недуги вражають не лише старше покоління, а й молодь. І додають, в області на них найчастіше хворіють чоловіки. На Прикарпатті минулого року від серцево-судинних захворювань померло понад 70% від загальної кількості смертей. Дійсно, пандемія COVID-19 стала таким провокуючим фактором, тому що люди із серцево-судинними захворюваннями є більш уразливі і більш сприйнятливі до найважчого перебігу коронавірусної інфекції. Найбільш поширені захворювання – це є інфаркти та інсульти. У рамках акції медики провели практичний тренінг з надання першої невідкладної допомоги. Як діяти в екстрених ситуаціях, вчилась і франківка Вікторія. Адже вже й сама, каже, ставала свідком таких подій. Реанімацію таку проводили вперше, бо був випадок такий трошки прикрий літом, як ми були свідками, як втопився хлопчик. І фактично всі знали, в школі щось вчили, а в ітогі по факту проводили реанімацію, швидка приїхала, забрала, якби ми його тримали 10 хвилин. Але вона була неуспішна. Але це паніка, в першу чергу та. Перше, як ми зрозуміли для себе, треба швидку викликати і кликати людей багато на допомогу. Окрім консультацій та навчань, містянам нагадували і про шкоду самолікування при серцево-судинних захворюваннях, кажуть лікарі, люди часто звертаються за порадами до знайомих чи шукають їх в інтернеті. І це може вартувати їм життя. Люди ще також можуть звертати увагу на підвищення тиску. Тобто вони не відчувають, що в них є підвищений тиск, але потім, коли вони вже виникають певні ускладнення, і вони запізно звертаються. Тобто там може, якщо, наприклад, артеріальна гіпертензія, то вони, у мене є тиск, добре, а потім в них може виникнути інсульт, і вже це виникає до певних проблем, які важко вже потім вилікувати. Найчастіше, додають медики, причиною серцево-судинних недуг є шкідливі звички – куріння, брак фізичної активності, нездорове харчування та надмірна кількість алкоголю. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.